От, джамп, переходимо до наступної малесенької підтемки, тому що в ній ми також багато чого вже сформулювали над групами. Будемо розглядати гомоморфізми кілець. От. Ну і тут насправді тільки найнеобхідніше зараз, що потрібно. Почну дивіться. Якщо у вас є одне кільце R з операціями плюс та крапочка, є інше кільце, яке я буду визначати як R'. І плюс тепер буде в кружечку і множення теж в кружечку. Це не XOR, це просто операція додавання, не така якось ця. Так, може бути і такою насправді, але в загальному випадку не така. От, тоді гомоморфізмом кілець ми будемо називати відображення з R на R', яке зберігає обидві операції. Тобто, це буде таке відображення з R в R'. Що для довільних елементів А, Б з E, у вас F від А плюс Б буде дорівнювати F від А плюс, але тепер вже в кружечку, F від Б. І F від А, Б буде F від А помножити на F від Б. Вот. Ну і в цьому сенсі гомоморфізм кілець автоматично є гомоморфізмом адитивних груп і гомоморфізмом напівгруп за множенням. Тобто і це одночасно виконується, але не навпаки. Тобто не будь-який гомоморфізм, так, давайте це запишемо, що F це буде гомоморфізм груп, ну, віддано R плюс та R' плюс та напівгруп. Так, типу R помножити. R' помножити тільки по R'. Але навпаки не працює. Тобто є гомоморфізми R плюс в R' плюс, які при цьому не є гомоморфізмами кілець, тому що вони не зберігають множення. Так? Тобто у вас може бути гомоморфізм тільки груп або тільки напівгруп. Для іншої операції він не працює, відповідно він перестає бути гомоморфізмом кілець. Так, що нам тоді потрібно? Ну, так само, як ви робили минулого разу, коли розглядали теорему про гомоморфізм груп, нам потрібні поняття ядра і образу. От. Значить, для кільця в загальному випадку от нейтральне пододавання завжди є, а нейтрального помноження може і не бути. Тому логічно прив'язуватись до операції додавання. Знову таки, так? От. Відповідно, у вас ядро. Це буде множина прообразів нуля, які нуля кільця R'. Так. От. А образ це буде відповідно всі значення, які приймає відображення F на елементах кільця R. От. Я просто одразу сформулюю головну теорему. Так. Нехай K це власне буде ядро функції F. Тоді K це буде ідеал кільця R.
Тобто не просто півгрупа за плюсиком, а прямо цілий ідеал. От. І відповідно, як ідеал, ви можете розглянути фактор кільце R по K, і воно буде ізоморфно образу вашої функції. Щоб ізоморфно, це означає, що існує гомоморфізм, кілець, так, звідсіля сюди. Так. От. І, власне, ізоморфізмом буде відображення псі, як воно працює, їй на вхід подається якийсь клас суміжності за ядро, а повертає вона, ну, власне, образ елементу А. І щоб відкрити теорему про гомоморфізм груп, ви побачите, що там от абсолютно те саме написано. Тільки тут замість ідеалу стояла нормальна підгрупа. Добро пожалуйста. Ти прийшов на свою улюблену теорему. Так. І друга теорема. Що знаєте? Власне, у нас є природний гомоморфізм. Значить, для будь-якого ідеалу, так, у нас є природне відображення з кільця R на фактор кільця R по I. Так, у вас значить, це відображення як визначаємо? Ну, кожному елементу співставляємо його клас суміжності, так? Знову таки відкриваєте лекцію про групи, і от це друга теорема, яка там була, да? Що у вас між групою та фактор групи є природний гомоморфізм, да? Який співставляє елемент з його класом суміжності. От. Доведення цих архіскладних теорем залишається вам на самостійну коробку. От. Підказка. Відкриваєте лекцію про теорему про гомоморфізм груп і покроково переписуєте доведення. Ну, з уточненнями, які відповідають тепер не групами кільцями. Так. От. Воно ідентичне, воно буквально ідентичне. От. Саме тому я його зараз не наводжу. От в цілях економії часу. От. Ну і отут я, мабуть, і зупинюсь, тому що далі там відкривається просто портал в країну див. От. Що можна робити з гомоморфізмами над кільцями? От. Залишу це задоволення для майбутніх поколінь. От. Ну, в сенсі, для другого курсу, для третього курсу і так далі. Так, от я обіцяв, що тут буде коротко. Тут буде коротко.